Економічний форум та виставка Петриківського розпису у Миколаєві. Свою роботу продовжують телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. Вітаю. У Миколаєві відбувся міжнародний економічний форум «Миколаївщина – надійний партнер». Обговорювали у різних форматах місцеву транспортну галузь та перспективи інвестування в неї. Для участі у форумі зареєструвалось 190 учасників. Це політики, бізнесмени, експерти у транспортній галузі, аташе різних держав в Україні. Економічний форум у Миколаєві відбувається вчетверте. Кожен рік його напрямок змінюється. Обговорювали чотири напрямки – дорожня інфраструктура, морегосподарський комплекс, залізнична та авіаційна інфраструктури. На жаль, сьогодні під час нашої бесіди ми вже навряд чи зможемо вплинути на формування бюджету країни на 2019 року. Проте, я думаю, що коригування, перекидки і так далі в наступному році зможуть бути зроблені на основі, в тому числі, і сьогоднішніх зустрічей. Ну, вони дуже полезні, тому що... Ну, вони дуже корисні, тому що частіше за все бізнес може думати по одному, влада думати по іншому. Тому такі спільні формати, вони дуже потрібні. І дуже добре, що, скажімо, приїздять з інших країн, щоб можна було обмінюватись досвідом, і, скажімо, Україна якийсь досвід переймала. Ми завжди раді поділитися досвідом з Україною і з різними містами в Україні. У рамках четвертого виставкового циклу «Нові імена Миколаївщини» у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відбулася персональна виставка петриківського розпису Людмили Гацури. Людмила Гацура займається петриківським розписом з 2009 року. Це перша персональна виставка майстрині. У експозиції представлено 26 робіт. Це картини та інсталяції. Періоди робіт різні. Є роботи, котрим років 5-6. Є роботи, які зовсім нещодавно були завершені, під саму виставку. Намагалась робити різноманітні, аби кожен щось знайшов для себе. Петриківський розпис має свої особливості, розповідає Людмила Гацура. На одну картину жінка витрачає близько 12 годин. Для створення роботи необхідно щонайменше 5 пензлів. Це такий вид мистецтва, у якому руки повинні завжди працювати, постійно розвиватись, постійно щось нове, придумувати цікаві композиції, намагатися, щоб це було різноманітно. Постійна робота, яка починається з голови, з якихось ідей, думок, потім вона вже виливається у роботи. Організували виставку Миколаївський обласний центр народної творчості, з яким Людмила Гацура співпрацює. Майстриня, яку ми знаємо з 2009 року, активно приймала участь в наших обласних заходах, всеукраїнських фестивалях, активно приймала участь в майстер-класах. І ось вперше сьогодні вона саме показала свою персональну виставку. Навчалася Людмила Гацура петриківському розпису миколаївської мисткині Олени Куркішко. Жінка каже, своєю ученицею пишається. Людмила, вообще она, как вам сказати, як за Людмила, вона, як вам сказати, як запальничка. Вона, на мою думку, жити без цього не може. І ось вона весь час творчо зростає. Вона змінюється з часом. Я ось дивлюсь, що у неї змінюється смак, вподобання. Вона вносить свої індивідуальні елементи розпису, але обов'язково в основі полягає традиційна петриківка. Вона від неї не відходить. Експонуватиметься виставка петриківського розпису Людмили Гацури у виставковій залі краєзнавчого музею протягом 3 тижнів. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ми завершуємо ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини. Ефір продовжить новий день, а ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами і знатимете більше.